вже десь 100 баксів вилетіло. Я зараз буду платити. О, давайте. Андрій, фотографіруй. Там так дивись, на чапінці пожар. Мама, буде інтересніше, да? Андрій, фотографіруй. Такі полоси остаються прикольні. Захар, іди до мене, Захар. Сідай. Бух дивись. Бух. Я не можу, я тащуся більше з дівчинки. Смайлик, бачиш? Жовтий О, смайлик, два глаза туфелька. і рот такий. Ще одна. Смайлик. Інфузорії якісь. Смайлики летять такі вже. Дивіться, наче фонтан якийсь. Це ж... Звідки ж вона летить? Вау. Дивіться. Але звук з запізненням доходить до нас. Він же гукнув, а до нас тільки звук доходить.
all just mixed in. You missed it. We got mayonnaise and timber and the Daphne and the pound. Лише у нас тут вийшов. Кольори. Вау. Yeah.